Стартував черговий Давоський економічний форум. У перший ж день із доповіді на ньому виступив президент України Петро Порошенко. Пізніше він проведе низку зустрічей зі світовими лідерами та економістами. Закриття кордону з Росією і відведення всіх російських військовиків з території України. І якщо Росія виконає цю умову, я можу запевнити всю світову спільноту, що в Україні наступить спокій. Наразі наші військовики кажуть, що на території України перебуває понад 5 тисяч танків, російських танків. Якщо це не агресія, то тоді що це? Цього разу Захід присвячений більше політичним проблемам, ніж економічним. Директор форуму вважає, що ризик великого міжнародного конфлікту найвищий за останні 25 років. Ні на кому не лежить відповідальність за вирішення жодного з сучасних конфліктів. Є багато негативних моментів, а от позитивних ми не бачимо зовсім. І останнім часом стало тільки гірше. Усе багатополярно і складно, не видно кінця і краю. І це зрозуміло абсолютно чітко. Зайвим нагадуванням про складну геополітичну ситуацію будуть безпрецедентні заходи безпеки. На допомогу поліції прийдуть 3 тисячі військових. Армія, зокрема, охороняє повітряний простір в радіусі 50 кілометрів. Світовим лідерам також виділять особисту охорону.